Вітаю, дорогі друзі! Цвіте соняшник. Чому квітку називають соняшником? На високому стеблі квітка з золотими пелюстками. Вона схожа на сонце, тому і називають квітку соняшником. Ботанічний опис соняшника. Стебло висотою від 60 см до 3 метрів висоту. Пряме, переважно без гілок. Покрите жорсткими волосками. Листя чергове на довгих черешках. Верхнє сидяче, нижнє супротивне. Темно-зелене, овально-серцеподібне, з пластиною до 40 см довжиною, запущене короткими жорстокими волосками, з пилчастими краями. Цвіте соняшник буквально 20-30 днів. Квітки розкриваються із самого ранку. Насіння соняшника можна розділити на два основних вида – соняшник для олійного виробництва та соняшник для кондитерської промисловості. Дивіться, як цвіте дружно соняшник. Ну, висота цього соняшника приблизно до 1 метра. Так, друзі, це ж соняшник, він же росте без дощу, без дощу. Ні одного дощу не було на цей соняшник. Не пропадав, не було жодного дощу. Дуже-дуже велике, красиве поле соняшника. Дивіться, і бджілки пасуться, собирають пильцю та нектар. Бджілочки, да. І на цьому місці бджілочки, бачите? Красиве сонячне поле, поле соняшника. Цвіте красиво, да, друзі? Цвіте дуже красиво, дружно. А зараз ми підемо, подивимося ще на одне поле, де соняшник дозріває. Тут рядышком, друзі. Буквально метрів, 50. Пішли? Підійдемо, подивимося. Ай, щоб ж не поламати соняшничко, я акуратненько йду по полю, дорогі друзі. Жалко, все-таки труд. Був труд людей. А ось дивіться. От, дорогі друзі, по ліву сторону в мене цвіте поле соняшника. Дивіться, як красиво. Цвіте поле соняшника, а по праву сторону соняшник наливається та дозріває. Давайте пройдемо трошки, дивіться, ось шляпочка, соняшник. Ну, грабці, я бачу, не трогають, то хорошо, дорогі друзі. Дивіться, поле соняшника, який дозріває, наливається. Наливається соняшник, бачите? Шляпки здоровенькі. Ну, а там цвіте поки маленьке, але я думаю, може дощик перепаде і на той соняшник. Поле. Соняшникове поле. Дивись.
І так вам і різниця, дорогі друзі. Правильно зробили. Посіяли спочатку раненько, а це трошки пізненько. Не буду казати коли. Посіяли, бо не знаю. Ну, цвіте красиво, дорогі друзі, да? Красиво. Ну що, підемо подивимося ще на одне поле, де соняшник дозріває. Скоро будуть знімати урожай. Дивися, красиво цвіте. Поле соняшника. Сьогодні 5 вересня 2024 року. От бачите, і в нас в Україні цвіте соняшник. 5 вересня 2024 року. Ну що? Давайте пройдемося ще на одне поле, де дозріває соняшник. Друзі, а цей соняшник наливається десь. Дивіться. Поле соняшника. Яке наливається насіннячко соняшника. Да. Зайдемо далі, чуть-чуть пройдемося. Ну, це, напевне, насіння для олійки. Буде олія цього соняшника. Олія буде, дорогі друзі. Буде олійка цього соняшника. А? Сьогодні 5 вересня 2024 року. 5 вересня 2024 року. Соняшник наливається. Буквально ще місяць і будуть собирати урожай насіння. Ну що, йдемо. Де дозріває соняшник. Друзі, ми приїхали на поле, де соняшник дозріває. Буквально ще неділька-дві і можна соняшник косити, збирати урожай насіння. Почти готове. Насіннячко. Готово. Це також насіння для олії. Дивись. Поле соняшника. Ну, це поле було засіяне раненько. Тому і 5 вересня 2024 року вже, можна сказати, можна косити. Буквально 2-3 дня і можна насіннячко вибивати, комбайнами косити. Ну, як косити будуть, я знімати не буду. От таке поле. Соняшника, яке готове до збирання урожаю. Ну що, дорогі друзі, до скорого. З вами був Олександр Криволап, печеніги. Соняшник.
Сьогодні 5 вересня 2024 року. Пока-пока, дорогі друзі!